Дорогі друзі, у нас сьогодні презентація не то, що дуже цікавої книжки, і це навіть не книжкова презентація, це скорше запізненням десь років 100. Україна сьогодні побачила книжку, 105 років, реально, 105. Україна побачила книжку, яка перекладена на десятки мов, мільйонними накладами, і тільки українці, як, скажімо так, дуже своєрідна нація, не мала в своїй обоймі цієї книжки. Це книжка Генрі Форда «Моє життя та робота». Ми хотіли поговорити про те, для чого взагалі ця книжка і що в ній такого цінного, для чого ми її видали. От, особисто для мене ця книжка, я її вперше прочитав 10 років, може 12 тому, російською мовою, і для мене тоді це було скоріше як сага про правильне виробництво, тому що я починав свій життєвий шлях в бізнесі через виробництво, а не через спекуляції, дерибан. От, тому ця книжка була дуже близька мені. Але коли я вже перечитував цю книгу кілька років поспіль, вже після переїзду в Україну, після того, як почав розуміти проблеми, які відбувають, є наявні в нашому суспільстві, я прочитав цю книжку, я усвідомив, що це насправді це маніфест такого соціал-перфекціонізму, це маніфест правильного життя, тобто життя для суспільства, не просто існування і тражування грошей, а це маніфест правильного життя правильної людини. Форд досяг в плані грошей набагато більшого, ніж всі наші олігархи разом узяті. Це він побудував транснаціональну корпорацію і по тих часах заробляв набагато більше, ніж Коломойський, Ахметов і вся ця Камарілі разом узяті. Але він не тражував гроші. Він тражував машини, які їздили, в максимальній кількості за максимально притомною ціною. Це була ідеологія Форда. Дати Америці максимальну кількість продукції з максимальною якістю. Добрий вечір. Антон Мартинов, директор нашого формату. Так, дякую. Дякую. Мені приємно випускати такі книжки. Чому? Тому що зараз, я думаю, назва «Моє життя та робота» дуже актуально для нашого суспільства. Ми якраз нещодавно приїхали з Паризької виставки книжкової. Ось ще раз побачили, як живе. Так сталося, що ми летіли через Польщу і побачили Францію, і Польщу. Подивилися, як живе наше гей-європейське суспільство. І щоб нам так жити, нам треба дуже багато працювати. Тому якби «Моє життя і робота» — це така назва, що зараз найбільш актуальна для нашого суспільства. Ось. І чому ми поставили не таку високу ціну, як тут деякі запитували, там все на все 100 гривень? Саме для того, щоб донести цю книжку до якомога більшого числа читачів, було б непогано, якщо б її могли купити і купляли і студенти, і бізнесмени студентам. Ми ще представимо колектив, який працював. Тобто у нас є головний редактор Ірина Корнелюк, у нас є перекладач Уляна Джаман, завдяки якій ця книга, скажімо так, з англійського тексту перетворилася в український. У нас є науковий редактор Аня Головенко. І Микола Савчук, наш дизайнер. Людина, яка дизайнує, виростає і робить ці книжки читабельними. Форд прожив дуже яскраве життя. Це, наприклад, людина, яка з нуля, просто от з майстерні в колгоспі, з трьох вінтиків, зробила одну з найбільших корпорацій, ну, на той час найбільшу корпорацію, поки йшло у світі. І при цьому ті принципи, які зараз от молоде покоління читає в книжках по маркетингу, а-ля Котлер там і все решта, у Форда це все одні книжки насправді. Форд не закінчив MBA, MBA в той час не було, він взагалі нічого не закінчив. Його дуже любили журналісти. Наприклад, дуже показовий був випадок, коли один з журналістів, щоб принизити Форда публічно на якійсь зустрічі, сказав, а от ви знаєте, я теж, наприклад, була якась битва, така фінальна, між військами корони і американськими повстанцями, так, під час війни за незалежність. І тоді американські повстанці, ополченці, сепаратісти нанесли такої нещирної поразки військам британської корони. І я спитав, а ви, пане Форде, ви знаєте, скільки повернулося живими англійських солдат після цієї битви? Форд так недовго думав, сказав, ви знаєте, я не знаю, скільки повернулося, але точно впевнений, що набагато менше, ніж приїхало. От. А втім, на ці питання в мене, каже, є кілька помічників, типу вашого рівня розвитку, і вони вам все розкажуть. Якщо ви це спитаєте у них, вони це знають. От. Знаючи незнання цієї штуки, дуже шкодить чи допомагає робити автомобілі. Фраза, яку сказав Форд з приводу того, що автомобіль може бути будь-якого кольору, за умови того, що цей колір чорний,
Ну, насправді ніхто не знає, це правда чи не правда, це більше схоже на жарт. Хоча на той час і автомобілі Форда були чорними. Ну, вона в книжці є, Уляна, ну, я, чесно кажучи, я читав книжку разів 100, ну, саме цю фразу, ну, знаєш, я читав, я перевіряв, в якому розділі ця фраза. Не пам'ятаю, але є. Ну, ти знаєш, що ця фраза є, ну, в книжці, я ще раз прочитаю, все одно будемо ще редагувати, тому що, попри всі наші намагання і старання, у нас все одно не ідеально. Я думаю, що друге видання буде краще, третє ще краще. Тобто воно має вичислено бути як Біблія. Зараз канон перекладацький просто тут звів на голову. Що? Ми дуже довго мучилися з цією книжкою, тому що наш засновник нашого формату, він вважав, що ми погано працюємо. Навіть не зважаючи на те, що ми прочитали цю книжку Форда, ми не засвоїли. Тому що, якщо ви звернете увагу на обкладинку, тут є така дуже крута мантра, мантра для всього українського суспільства. Якість – це коли все зроблено правильно, навіть якщо ніхто не перевіряє. Ще один парадокс – це, ну, справді, напевно, війде в історію українського книговидання – це Влад Кириченко, тому що це один із, напевно, небагатьох або взагалі таких видавців, який читає те, що він видає. Це я вам можу сказати як людина, яка спілкується з видавцями. Я можу рекомендувати цю книжку, власне, тим прискіпливим, до стилістики, до філологічних вивертів і всяких інших красивих там смачних цитат. Хоча їх тут вдосталь, його справді можна розібрати на цитати. Причому це цитати, які знадобляться у житті кожному. Навіть якщо він не інженер, якщо він не тямить в автомобілях, як, наприклад, я. Тобто ми зіткнулися, знаєте, з якою історією? Коли автор настільки перевершує своїм рівнем, скажімо так, людського розвитку всіх, хто береться його читати, Я не говорю про складнощі перекладу, та lost in translation, це питання до перекладачки, тому що, направду, він пише дуже складно, у тому сенсі, що ми ламали собі голову, а що ж тоді, у той час, могла означати ось ця фраза? І що ж він хотів цим сказати? Тому що деякі фрази, вони дійсно от такі були хисткі, двозначні. І це така приємна головоломка, зрештою, була, я думаю, для Влада так само. Тобто ми вчитувалися по 5, по 6 разів. Але назагал я можу сказати, що насправді ця книжка фундаментальна, тому що це гуру менеджменту, це мотиваційний посібник. Тобто це книжка, після якої змінюється життя. І, власне, я б хотіла просто продовжити цю тему питанням до Влада. Він вже неодноразово, напевно, натякнув на те, що ця книжка в його житті дуже важлива, і вона багато чого змінила. Але от як от це сталося? Тобто як можна цей зв'язок словами переказати, що дійсно ця книжка, вона настільки вплинула, що щось помінялося у житті? Від книжки. Ну, свій сором, я скажу, що ця книжка в моєму житті нічого не поміняла. Тому що коли, я чого пристрілість писала. Коли я прочитав цю книжку, я зрозумів, що я врешті-решт зрозумів, що я фордіст. В цьому трагедії нашої держави, що насправді ця книжка мала бути в шкільній програмі. Якби кожен сотий українець, скажімо так, перейняв до свого життя практичні навички фордізму, то це була б інша держава. Насправді. Тут просто по главах, я не буду, як наші автори, займатися публічними читаннями, але просто я хотів би зачитати з кожної глави буквально там один-два абзаци, щоб зрозуміти, наскільки Форд актуальний сьогодні в Україні. От. Працювати – це природно для людини. Треба визнати, що процвітання та щастя можна досягнути тільки завдяки чесній праці. Людські біди значною мірою є наслідком спроб зійти з цього природнього шляху. Тобто те, що у нас соціальні норми змістилися від, скажімо так, загальноприйнятих в цивілізованих країнах до бажання вкрасти, переділити, отримати на шару, розпаразитувати, це і спричинилося наші біди, включно з революцією і війною. Тобто те, що ми відступили від правильних цінностей, тому що в нас знецінена праця, тому що українці вважають, що працюють дурні, і що головне щось швидко вкрасти, збагатіти або залізти комусь в кишені, взяти хабаря. Оце насправді є нашою головною бідою.
ми порівнюємо переклад російський і цей. Я читав, зараз вам розкажу, я читав мінімум три переклади російських. Наша функція зробити українські продукти первинним, а не вторинним. Тому що досі дуже багато людей думають, що українські книжки перекладаються з російської мови. Так, деякі видавництва типу Махаона роблять дитячі книжки. От ми цю книжку перекладали цілою бандою раз, перевіряючи одне одне, вичитуючи. Я вважаю, що наш переклад набагато ближчий і кращий, ніж всі три російських переклади. От Уляна вам розкаже. Мені з Фордом, з цією книжкою працювалося непогано, хоча вона дуже перевантажена технічними термінами, особливо деталі автомобілів. Але от російський, коли таке слово, я думаю, я підглянув російський переклад, а що ж там написано? А там цього просто абзацу нема, тому що вони перекладали це дуже в такому... Від влади я дізналася, що є три переклади, ну я не знала тоді, я мала тільки один. То він був такий в стилі, ну, так, там, де написано «бада», у них там «дані тут та била», от. І воно, звичайно, читає, але це спрощення. Там, де Форд описав експерименти, наприклад, коли він взявся за трактор, тобто там, на якій землі вони цим трактором проводили експеримент, скільки витратили бензину, з якою швидкістю, яка там собі вартість оранки порівняно з конями, цього просто теж не було, там один абзац. І багатьох, звичайно, там технічних деталей, от, ну це просто відповідь на ваше питання, що він може здатися легшим, тому що це так, як на якусь класичну книжку взяти там на 50 сторінках, переказати в такому бойкому темпі. Це один з перекладів російських, цим дуже сильно грішив, а два інші я не бачила. Між іншим, вони ще фрагмент, де Форд аналізує російську ситуацію, так? Вони його просто забрали. До речі, їм не сподобалося, як про них Форд написав, вони це забрали. Також от він, мені дуже подобається, як він постійно повертається до теми, як теж у нас ми, ну, в той час вважалося неповносправні люди, яким там десь дати якесь клоча драти або кошики плести. Він їм дав абсолютно нормальну зарплату. Він теж приводить статистику, скільки в нього працювало на заводі одноногих, одноруких, без ока, повністю сліпих і так далі. От фраза: ми завжди беремо до нас каліг і неповносправних. Суспільство звикло без зайвих роздумів вважати всіх таких недієздатних до фізичної праці людей за тягар для суспільства і вважати, що вони мають існувати за рахунок благодійності. Він вважав, що благодійність така має тільки стосуватися неповносправних розумово. Тобто, якщо люди бідсили, то ну, їх не пустиш за конвеєр. Якщо людина сліпа або каліку, можна поставити до роботи, на якій вони будуть також продуктивні і отримувати таку ж саму зарплату, як повністю працездатна людина. Пані Уляна, мене цікавить з точки зору сучасної української мови. Чи ви все ж таки використовуєте стало українську лексику, чи ви вже починаєте якісь новотвори робити? Ну чи просто брати англійську? Я вам розкажу один випадок, як це було. Була, ну, це... А я додавлю потім. Питається назва пташки, якої я не знаходжу в словнику. Згадує Форд, що це було 2 травня, якраз цей день прилітають боболинг. Що таке боболинг? Десь я почитала, що це, напевно, вівсянка, і перекладала вівсянку. Ну от один з редакторів каже, ну вівсянка – це зовсім інший птах. Боболинг – це пташка, яка живе тільки в Америці. А в Україні нема. Вона, ну, з того самого роду, значить, який підхід. Ну, давайте, як пішло в Фейсбуці, таке було обговорення десь на, не знаю, на 50 постів. От, значить, росянка, ресоїд, турупал, тому що це і з Мнащупчиком, значить, хтось сказав, які були там рекомендації академіка Булаховського 27-го року щодо птахів, які назви, якщо їх нема. Ну от їх можна було перекласти або давати назву українську вже нову, і після цього всі будуть користуватися, або по типу звуків, які вона видає, або по зовнішньому вигляду. Ну от у нас вона стала чубатим ресоїдом. Так, ви знаєте, насправді я коли читав, а росіяни переклали, до речі, вівсянка. Хоча вівсянка – це зовсім інша пташка. В Америці і вівсянки, і є оці боболинкс. Ну, так от, Уляна, я коли читав, я перепнувся у цих чубатих ресоїдів, читаю, що кожної весни прилітають чубаті ресоїди. Я спочатку подумав, що думаю, дивна штука. Це, я подумав, що це
сезонні робочі з Китаю, які мігрують Америку, і думаю, ну, вроді ж, а чого не прилітають? Що, хіба в 20-му році літаки вже були такі дешеві розповсюджені, що китайці можуть прилетіти з Айови в Каліфорнію? От, я спочатку не зрозумів. Я десь думав хвилин 5, доки не зрозумів, що це, мабуть, що це не китайці, а якісь такі птахи. От. А так в мене цілий такий ясотів наряд будувався в голові. Людина геніальна, вона геніальна у всьому. Тобто ця книжка, насправді, вона не гумористична, але такий там тонкий, не англійський, але американський гумор, що стосується виробництва. Наприклад, ті, хто просто стикався з виробництвом в Україні і знає щось про наш персонал, він націнив цю фразу. Основною частиною долота є загострений край. Якщо шукати єдиного принципу, на якому ґрунтується наш бізнес, то це якраз найстравіший приклад. Немає жодного значення, наскільки тонко зроблено долото, чи яка в ньому чудова сталь, і чи наскільки гарно воно викоте. Якщо воно не має загостреного краю, це не долото. Це всього шматок металу. Коротко кажучи, річ – це те, що вона робить, а не те, що вона б мала робити. Усе інше не має значення. Який сенс використовувати величезну силу для тупого долота, якщо легкий удар по гострому долоту виконує цю роботу? Долото для того, щоб різьбити, а не для того, щоб по ньому били. Стукання по ньому є тільки супровідним елементом його роботи. В Україні дуже багато людей думає, що робота – це стукання по долоту, а не різьблення. І мірилом роботи вважають втому, а не результат. І робота виконана на 98% не є роботою. Машина, в якій кожна деталь зроблена на 98%, працює так. Ви примножаєте, грубо кажучи, по теорії вірогідності 0,98 на 0,98 на кількість деталей. На тисячі деталей отримуєте вірогідність того, що ця машина поїде, приблизно рівною нулю. Так само, як результати роботи багатьох наших підприємств. Влад, я єдине, що порадив би просто все-таки випустити паралельно ще аудіокнигу, тому що зараз це найпопулярніше. Стоп. Про аудіокнигу. Повернеться наш Вова Муллер з Індії, Австралії, Японії. Він поїхав велосипедом. І ми відновимо, якраз ми наробимо книжок перекладів, ми будемо робити аудіокнигу. Єдина проблема, що я зламаю голову і сушу, як можна зробити так, щоб аудіокнига була товаром, а не предметом халяви і скачування. Тому що реально всі ці швондери, та всі дуже люблять, там є такий проєкт, там гуртом.com, всі вважають, що вони українські герої, там піонери-лазутчики, що вони, незважаючи на всі ці права, вони там щось роблять, пишуть. Розповсюджують так. Ми зробили майже 200 аудіокниг. Жодного, може, 2-3 з них купилися, там вийшли в ноль. Всі решта скачали. Є книги, які скачали десятки тисяч разів. Якби кожен з цих людей заплатив хоча б там $50 за аудіокнижку скачану, це був би мегаприбутковий проєкт. На жаль, ми слушаємо голову те, як відновити аудіокниги, так, через півроку. Це класна ідея, тому що це дає можливість, у машині. Ефективніше, так. Да. Вона дає, але. Але, малята, Вітя, ти купив аудіокнигу? Ні, я скачав, до речі, на гуртом, я не знав, що це. От вам відповідь, знаєте, це відповідь. Я сиджу у Галі на радіо і дзвоню, кажу, та хлопці, ви такий класний Холодний Яр видали, такий класний, книжка хороша, коли буде наступна? Я кажу, а ви, шановний, ви як її купили? Що? Я купив? Я скачав на гуртом, ви що? Кажу, от вам відповідь на ваше питання, коли буде наступна аудіокнига. Питання до тебе, як до глядача. Ти думаєш, скільки в книжці, в оригіналі, сам Форд написав? От, текст завжди, там, якщо людина, особливо при грошах, вона наймає до себе ще групу. Ні, там дивиться, там не було, там я забув прийняти журналіста, треба дивитися. Я ж не біограф Форда. Насправді, це літературний раб, який береться. Йому просто начитується. Форд, я думаю, що Форд дуже вправно міг користуватися друкарською машинкою, у нього було інше. Він класно малював ескізи, він навіть не міг правильно малювати креслення, він малював ескізи. От этот танчизм в перекладі, це не, можливо, це до пані Уляни питання, що ви перекладаєте, але, можливо, танчизм тих людей, які працювали з Фордом. Настільки Форд. Ні, ви знаєте, у мене було враження, я можу сказати, яке було враження від тексту, тому що деколи було зрозуміло, що це не літератор писав, тому що от як в нього йшов потік думки, і він деколи щось або
ковтав якесь слово, яке в нього там в голові, він розумів, про що мова. І це от видавало, що це або розшифровка його того, що він начитав, або він дійсно сам писав, а вже ті, хто редагували і готували англійські видання, вони настільки не хотіли нічого чіпати, бо це така людина сказала, і максимально лишити. От. Так що є якісь такі підказки, що це був для нього теж дуже важливий текст, що це він не віддав комусь. От там лівою ногою зробіть, а я собі там, типу, як в нас дисертацію захистити, що ви знаєте, що нічого не Петра, але хочу мати корочку. Він це не було для нього, що я хочу мати корочку. Ні, це видно, що це не Кучма, абсолютно видно, що це не Кучма і не Віктор Хведорович, за яких написали там Талмуди. Це реально книжка, яка йде від серця, від голови, від особистого досвіду і так далі. Тому ти вона і цінна, ця книжка. Ми плануємо зараз поставити вам Атланту справа в плечі, Айн Ренд, першу частину. До вересня місяця, 2-го і 3-го, ви побачите. Плюс ми плануємо Білл Гейтса, книжку «Бізнес скористю мислі російської», вона вийшла давно, в принципі, дуже подібна до Атланти. І всі пропозиції у вас в книзі є, остання стрінка, там є мій Фейсбук, мій імейл. Я прошу написати, я розгляну всі пропозиції. Якщо ми не видимо зараз ті книжки, які піднімуть суспільство нагору, на всім каналі. Тому я прошу написати мені в Фейсбук всі пропозиції. Там ми з Юрієм Романенко, він нас виступав, ми спробували завжди і своїх взяли роботу. Я прошу мене написати. Я одну ремарку скажу на цю тему. В нас буде книжка Наомі Кляйн. Це авторка бестселера «No Logo». Хто чув коли-небудь про нього? Це якби бестселер там, але не тут. Тут про нього там час від часу пишуть якісь там часописи в дусі «Нове время». Це попередня її книжка. Ну, да? Це такий великий талмуд. У нас так само вийде Йона Бергер про психологію сарафанного радіо. Дорогі друзі, якщо всі задавали всі питання, в принципі, можна перейти плавно до тусовки, до кулуарного спілкування, до зловживання, не знаю, чаєм, кавою і так далі.